Російським пропагандистам не подобається, коли їхні наративи про втомлений від війни Захід спростовують самі ж лідери західних держав. Наприклад, коли президент Франції Еммануель Макрон заявив про те, що Франція більше не бачить сенсу домовлятися з росіянами та не відкидає можливості, що європейські держави надішлють війська в Україну. На фоні цих заяв мережею почали поширюватися чутки про те, що війська вже відправляють. Після того, як стало відомо, що відправка військ – це фейк, росіяни почали насміхатися над нібито довірливими українцями та вигадувати різні причини того, чому подібна підтримка неможлива. То які фейки Росія закидає про наших французьких партнерів і як спекулює на емоціях українців та європейців? Розбираємося у цьому відео. Перш за все, Макрон насправді говорив лише про можливість, а не про факт відправки військ. Так, президент допускає подібну можливість, якщо станеться прорив фронту у бік Києва або Одеси. Проте навіть у такому випадку, згідно з Конституцією, без дозволу Верховної Ради французькі полки не можуть увійти на територію України. Новину ж про те, що французькі війська вже нібито прямують до Румунії, аби долучитися до російсько-української війни, поширило франкомовне видання France News 24. Саме на нього давали посилання як проросійські, так і українські ресурси. Згодом допис видалили, а видання перепросило за поширення неправдивої інформації. Однак російській пропаганді більшого і не треба, і з цього почалася дискредитація французької допомоги Україні. Наприклад, мережею почали поширювати відео нібито від української бригади «Азов», що рекламою запрошує до України французький іноземний легіон. Традиційно псевдорекламний ролик зібрали з кадрів, що знайшли у відкритих джерелах. Так, початок відео – це кадри з сюжету 21-го року, на якому військовий з псевдонімом «Майор Джеральд» розповідає про вступ до французького іноземного легіону. Інші кадри легіону позичені з відео ще 13-го року, де бійці виконують військовий марш. Натомість уривки з українськими військовими узяті з відео про Азов ще 22-го року. Водночас російські та проросійські телеграм-канали поширили нібито репортаж «Євроньюз». Посилаючись на журналістів Bellingcat, автори фейку повідомляють, що Макрона буцімто шантажують заради так званої ескалації російсько-української війни. Утім, на сайтах Euronews та Bellingcat такої новини чи такого відео немає. У так званому репортажі усі кадри знову ж таки взяті з відкритих джерел. Наприклад, якщо перевірити перші кадри за допомогою зворотного пошуку, то виявиться, що вони зроблені під час зустрічі лідерів Франції, Німеччини та Польщі у Берліні 15 березня 2024 року. Інший кадр з Макроном узагалі взяли з його інтерв'ю ще 22-го року. При цьому на відео не вказано, що це архівні кадри. Натомість, переданий у відео наратив явно вигідний для Росії. У першу чергу це проявляється навіть тим, що підтримку України вони називають ескалацією. Так, за допомогою цієї новини вони, по-перше, заспокоюють свою аудиторію, що нібито західних лідерів змушують допомагати Україні. По-друге, сіють сумніви чи навіть паніку серед французів та європейців, що їхніх лідерів ось так можна шантажувати. По-третє, спекулюють на емоціях українців, що слідкують за новинами про допомогу союзників. Ще один формат, який пропагандисти постійно використовують для просування своїх наративів – це фейкові обкладинки іноземних журналів. «Шарлі Ебдо» – це французька щотижнева сатирична газета, що публікує карикатури, репортажі, дискусії та анекдоти. У мережі поширили нібито нову обкладинку цього видання. На малюнку зображений Еммануель Макрон та клопи із підписом «За Макроном на Україну підуть лише ті, кому добре живеться при Макроні». На обкладинці журналу вказано, що це випуск від 20 березня 2024 року, і він має номер 1653. Однак в архівах журналу з такою обкладинкою немає. Ба більше, журнал, що вийшов 20 березня, має номер 1652, а не 1653. Водночас мережею поширювали також обкладинку ще одного сатиричного журналу, цього разу німецького. На карикатурі журналу «Тайтенік» нібито зображений Макрон, який відправляє жаб для допомоги українській армії. Насправді, такої обкладинки теж немає жоден із випусків журналу. Подібного зображення немає ні в архівах, ні на сторінках видання у соцмережах. Відповідні підробки про Україну або Захід створюють регулярно. Вокщек неодноразово розвінчував фейки, де використовували логотипи як відомих світових медіа, таких як Euronews, Politico, Reuters, так і локальних іноземних ЗМІ. Причому зустріти матеріали можна як російською,
так і іноземними мовами. Загалом пропагандисти використовують відомі логотипи, назви та імена для того, аби створити образ певної легітимності. Так користувачі бачать, наприклад, лого надійного ЗМІ чи організації, котрі вони довіряють, і не ставлять отриману інформацію під сумнів. Тому важливо завжди перевіряти перше джерело, чи справді ці ЗМІ писали про це, і не піддаватись емоціям, адже нераціональна емоційна відповідь на фейк – це те, заради чого їх створюють, і те, що допомагає їх поширювати.